музичної академії п'ятого курсу. І я трохи цікавився створенням музики за допомогою комп'ютера. Моя сьогоднішня презентація присвячена такій вільній програмі, яка називається Super Collider. Такі бачу тут проблеми з мережею мікрофону. Яка називається Super Collider. І також розкажу трішки про алгоритмову музику. Але почну я радше з історії музики 20-го століття, тому що ці речі програмування музики і так далі, вони радше випливають з речей, які відбувалися ще перед винайденням комп'ютера, ніж від винайдення комп'ютера. Власне, цього року ми маємо 100 років з дня появи так званого мистецтва шумів Люїджі Руссо. В оригіналі це було італійською мовою, і він висловив таку ідею про те, що не лише звуки, створені на музичних інструментах, можуть бути музикою, а взагалі будь-який звук може бути музикою. Він має свою красу, має якийсь свій естетичний вираз. Це так сказати, замкнене коло чистих звуків, тобто традиційних акустичних звуків, треба лицювати і відкрити безмежне розмаїття шуму звуків. Наступний момент, як бачимо, це було 100 років тому, 1913 рік, і ось 39-й рік, який композитор французько-американський Рікардо Варес сказав про те, що в нього була ідея про те, щоб скористатися машиною для компонування музики. Записавши свою партитуру на папері з допомогою жодної графічної нотації, композитор у співпраці з інженером звуку перенесе її безпосередньо до цієї електронної машини, про якої ще тоді не існував. В цьому моменті стане достатньо, щоб хтось натиснув кнопку, щоб відтворити музику, і саме таку музику, саме такою, якою написав композитор. Ось і, власне, через 10 років після ось цього вислову відбулася поява електронної музики. Композитори почали створювати музику з допомогою магнітофона, з допомогою різних генераторів електронних звуків. Але до включення комп'ютера в цю сферу ще багато часу довелося чекати. І третя ідея – це є про те, що музика не обов'язково лише розвага, а й якийсь контент, якась ідея виражена звуками. Ну і музика з самого початку, вона була, можливо, найбільш абстрактна зі всіх мистецтв, бо вона не має конкретного значення, яке можна чітко вловити, не зображує нічого конкретно, та й картина. Але разом з тим вона може передавати якусь ідею абстрактну. І один з таких гуру музичного авангарду і електронної музики, німецький композитор Карл Гайнц Штрауса, сказав, що від музики інших композиторів я очікую розширення свідомості, через яке можна навчити страшно слухати, щось для себе відкрити, це можливість саморозвитку, особливо через взаємодію з чужорідними звуковими явищами. І висловив ще одного композитора французького: музика – це лабіринт без початку і без кінця, повний нових шляхів, які чекають на відкриття, які чекають відкриття, де таємниця залишається вічною. Ось, і власне, 60 років тому відбулася поява електронної музики, і відповідно відбулася певна революція в тому, як композитори пишуть музику. Електронна музика дає можливість композитору регулювати кожну вібрацію, кожне коливання, тобто мати доступ до мікросвіту звуку. Крім того, композитор створює музику саме такою, якою вона звучатиме. Якщо, скажімо, Моцарт писав твір нотами, а потім виконав їх по одному, по-іншому виконати, то записаний твір на магнітофоні Дзіпса ще в той час звучав завжди динамо. І крім того, електронна музика дозволяла будь-який звук зробити музикою, записати, не знаю, спів пташок, включити його в музичний твір, записати звук поїзда і включити його в музичний твір. Тобто музичний твір перетворюється на якусь звукову картину. І традиційні роботи зі звуком електронній музиці – це є перетворення його найпримітивніших, сповільнення, прошвидшення, програвання в зворотному напрямку, фільтрування, тобто вибір якихось тільки якоїсь смуги часток, грануляція, тобто така мозаїка зі звуків, нарізання звуків дрібними шматочками, перемішування їх. Ну і інтеграція, тобто поєднання звуків між собою різними, найрізноманітнішими способами.
І потихеньку переходимо до використання комп'ютера. Отже, традиційні роботи електронних комп'ютерів це є доріжкові додатки, секвенсори і Digital Audio Workstation. Коли звуки вручну складаються в тій послідовності, які потрібно, ноти виписуються, просто потім комп'ютер їх виконує. Ну і вони так само дають саме фіксований запис, композиція завжди однакова своя. Натомість при програмуванні музики ми отримуємо цілий ряд інших цікавих можливостей. Тобто озвучення ідеї виражений алгоритм. Ми маємо в голові якусь ідею, якоїсь, скажімо, логічної структури, і ми маємо можливість її запрограмувати, і вона буде озвучена. Відповідування системі. Тобто наша музична композиція може мати якусь чітку систему самовираженого звуку. Далі автоматизація рутинних дій. Ну, це одна з принад програмування. Власне, чому я вивчив суперколайдер, бо трошки більше як півроку тому мені треба було написати за місяць годину музики до театральної вистави. І якби я цього не зробив, я просто провалив проєкт. Імовірність і алгоритм дуже цікавий аспект, коли можна записувати не чіткий шлях подій, а якісь варіанти, які при кожному програмуванні будуть змінюватися. І я трошки покажу це зараз. Інтерактивна музика дуже теж цікавий момент, коли, скажімо, виконавець на скрипці, наприклад, грає якусь мелодію, комп'ютер аналізує цю мелодію в реальному часі і реагує на ті зміни, які відбуваються. Наприклад, недавно один композитор з Польщі приїжджав, який користується суперковальдером, і в нього взагалі було 8 виконавців на сцені, 8 звукових каналів і додатково ще якісь оптичні сенсори, які реагували на дії музикантів. Ну і безконечний музичний цвіт, тобто до зростання, скажімо, музичних елементів в якихось інсталяціях, в якихось виставках, де люди постійно прибувають і відходять, і музика повинна постійно звучати, але щоб не було моменту, коли чути, що попередній раз скінчився і почався наступний. І плавно переходимо до власних суперколайдерів. Суперколайдер — це вільна програма, яка дає нам можливість програмувати музику. Дає мова програмування для генерування, перероблення і аналізу у реальному часі. Ну і розповсюджує такі ліцензії до GPL. Я тут, правда, щось не написав на яких операційних системах вона працює. Ну, на всіх основних Linux, Windows, MacOS і, можливо, також на інших Unix. Не уточнюється. Архітектура суперколайдер є такою, що є дві програми, два процеси. Перший процес — є, власне, програма сервер, яка генерує звук і обробляє його. І вона, власне, нічого навіть і не знає про якусь мову програмування. В неї існує тільки схема об'єктів, які генерують звук, як вони між собою поєднуються і що там вміють. А, власне, мова програмування реалізована в окремому процесі, який називається SCLang. І, власне, навіть існує кілька таких варіантів, наприклад, на Lisp так само є така окрема надбудова. І, власне, SCLang — це є мова програмування, де об'єктно орієнтована мова програмування, де ці об'єкти відповідають тим генераторам, які доповнюються на сервері. І крім того, цей інтерпретатор він також відповідає за послідовність. Тобто сервер тільки знає те, що в цей момент відбувається, а не відповідає власне життя мова програмування. Також вони між собою комунікуються через такий відкритий протокол Open Source Control, який тобто він функціонує через сокети, через така може через інтернет функціонувати. Тобто я можу, скажімо, керувати сервером, який десь в іншому континенті знаходиться. Як відбувається написання? Тобто, власне, в MacOS суперколайдер має свій якийсь там графічний редактор, але мені найпростіше його використовувати на Linux в Emacs. Також є додатки до Vim, Kate, Gedit, там якось інше. Ну і дуже приємною принадою цього є те, що можна використовувати системи керування версії. Декілька прикладів перед тим, як власне перейду до демонстрації. Багато об'єктів мають метод play, який відсилає дані на сервер і запускає генерацію звуку. Зокрема, функція має цей метод, тобто ми беремо функцію, запускаємо метод play на ній, і він компілює і відсилає на сервер і генерується звук. Відповідно до того, як ми цю функцію написали. Також є рутина. Рутина виконується вже в мові програмування. Це просто функція, яка описує дії, які відбуваються, зміну діяльності. Ну і MTV теж певний варіант цього самого.
власне, от демонстрація дуже вже навчити всіх, щоб ти не показувати. Ось оце це є функція. Це є синусоїдний осцилятор, який генерує нам коливання частоти 440 Гц, який відповідає ноті ля першої октави. Дуже, ну, тобто дуже нудний тон. Тут же ми маємо трошки ускладнене це саме, поєднується два осцилятори між собою. Власне, який генерує звук, і низькочастотний осцилятор, який вони перемножуються між собою, тобто цей другий осцилятор, він робить певну пульсацію гучності два рази на секунду. Також всі ці генератори і навіть обробники звуку вони можуть працювати в двох режимах. Перший це є режим високої частоти дискретизації, який відповідає власне частоті звуку, наприклад, 44 100 значень на секунду, чи там інші можуть бути. А також як контроль K-Ed control rate. І так та низька частота дискретизації, вона призначена для того, щоб керувати іншими обробниками звуку, щоб просто не використовувати стільки ресурсів. Також це приклад рутини. Рутина це є звичайна функція, яка просто може переривати своє виконання, чекати там і виконуватися далі. Просто тут, якщо б ми це запустили, то кожні 3 секунди б в вікні виборі показувалося нам слово «гадок». Ось, і зараз я вже запущу відразу суперколайдер. Ось це є в мене вікно Emacs відкрите. Тут я запускаю цей додаток. Також варто запустити новий сервер в Linux. Будь-яка справа професійна з музикою відбувається через так званий звуковий сервер Jack, призначений для низьколатентних. І суперколайдер виводить звук через нього вже на звуковий дрейф. Перемикаюсь на свій файл, спускаю власне сервер і зараз спробую, як воно буде в нас звучати. Відповідання кількох синусоїдних тонів в певної частоти з певною гучністю. Щось таке синтезується. Також тут накладається вже певна обхідна лінія, тобто він запускає гучність фази і проходить. І власне зараз цей дзвін також цей сам варіант цього дзвону, але вже як синтезер, це є означення синтезатора. Тобто оця функція, вона компілюється, відсилається на сервер, і сервер знає, ага, в мене вже є такий синтезатор, який я потім можу використовувати. І зараз ми це використаємо із такими вірогіднісними вкраплями. Ось це є певна послідовність нот. І 3 ноти з них є означеними, а потім 8 нот вже не означені, але вони рухаються згідно з бровнівським рухом. Потім знову 3 означені ноти і далі кілька нот не означені. Ось, і тут. І також ритм є 2 варіанти ритму. 2 ноти, а 2 однакові ноти, або нота коротка, нота середньої довжини, нота коротка, нота довга. І який з них вибирає компутер сам. Що відбувається? Компьютер імпровізує, грубо кажучи. Так може бути безконечно. Ось, зараз я це все зупиню і покажу ще кілька прикладів вже готової музики. Я вивчав суперколайдер.
є 15-хвилинна композиція, але її код займає, якщо надрукувати на сторінці, може десь дві сторінки тексту максимум. Як відбувається? Є, можливо, 7-8 акордів, є певна довжина позиції ритму, скільки часу ці акорди тривають, і є певна схема переміщення висоти цих акордів, цієї послідовності акордів. І кожна з цих схем, вони з довжини їх не співпадають. Відповідно, вони накладаються, вони десинхронізовані між собою і генерується певна така різна. Власне, оцей ритм такого комбінування якогось такого ритму використовували композитори ще в період Ренесансу. Скажіть, вот эти птички, это как будто бы это сэмплы или это именно... Сэмплы. Тут так само зроблено суперколайдері. Так ось, зі семплами тут використовується так звана грануляція. Тобто звуки в цьому випадку, звуки з початку століття якогось там латиноамериканського шоу-рок, музики латиноамериканської, нарізані на дрібні шматочки і в ритмічний спосіб розкладені. Так само я їх не мусив кожен прошу вирізати, я просто написав програму суперколайдері, яка це зробила так, щоб воно цікаво звучало. І ще маленький приклад в лавках імпровізації комп'ютера. Музика довжина. Ця мелодія на горі, це так само ровні стіни з певними знайдені. Така мала бути химерна музика до танцю. Ось, і завдяки цій можливості щось трошки програмувати, воно мені просто врятувало, можна сказати, що дякую, я за місяць написав більше годину музики. Точніше, машина написала. Ось, таке. І покажу ще один слайд, тут є посилання на сайт SuperProvider. Дякую за увагу. А ви не пробували прив'язати, ну, ви казали, що там комп'ютер сам імпровізує, прив'язати, наприклад, до швидкості, там, скажімо, інтернету, то... Я не пробував. Кількість пройдених пакетів, наприклад, через інтернет. Ні, мається на увазі, чи отой рандомайз, чи достатньо він має високу ентропію. Ні. Просто прив'язати до якихось... Але, власне, те, що ви кажете, інші люди робили. Якось там, по-моєму, сканували Wi-Fi трафік і щось... Та навіть... Так, або живі звуки, як сказати. Музик інтернет. Ні, ну є таке, наприклад, коливання... Роман Євстахович не дасть брехати. Коливання сонця, наприклад. Їх же теж провели і, ну, аналогічним чином вони видалися звуком. Коливання, от я про космологію можу сказати, там коливання у тій баріоні акустичної осциляції, з якого виникла там структура Всесвіту, значить, їх теж, ну, аналогічним, можливо, методом перевели. Ну, і, в принципі, вийшло такі, правда, нудно, ну, гляді, переважно виходить щось таке доволі нудно. Це твоя стрічна підходить до цього. Тобто можна якийсь внешній інтерфейс підключати? Ну так, є, по-перше, є так званий протокол MIDI, він досить старий. Нет, я имею в виду программное. Для того, чтобы вот тот же уровень загрузки процессора там или трафик, как вы говорите, Wi-Fi, использовать в качестве всех исключений последовательности, да? То есть я так понял, что вот в этот специализированный язык программирования можно еще подключать или внешние модули какие-то, или... Ну, напевно, якщо бракує, я наприклад, не впевнений, яким чином вони реалізували це сканування Wi-Fi. Значить, можна, іначе що. Але, ну, можливо, просто доведеться писати на C щось, якісь доповнення, розширення. А, то є сценарний модуль, який реалізований на C? C чи C++, я теж. Але також можна написати програму, яка просто через сокет передасть потрібну інформацію. А, можливо, так. Так. Юра. Наскільки тебе є додумці цього напрямку? Або колег, які також використовують цей провайдер? Ну, наприклад, він є популярний серед композиторів, які пишуть електронну музику.
Ось, у нас просто таких не дуже багато є в Україні, але, ну, наприклад, з Києва є така Алла Загайкевич, вона ним користується. Вона викладає так само в Київській національній музичній академії. Люди користуються цим. В основному люди, які купують електронну музику або роблять якісь інсталяції, наприклад, такі між, значить, з художниками співпрацюють, наприклад. Або монтування просто тупої доріжки, це сприймайте. Я перепрошую, а є якийсь гурт, курс, допуча? В Польщі, напевно, є якісь спецкурси, за нас такого. В Україні нас такого немає. Ну, можливо, власне, в Києві, просто в Києві в них там сама електронна музика – це як спецкурс, і, можливо, в рамах цього курсу є якісь там для охочих. Просто недостатньо людей, які би… Недостатньо людей, щоб це викладати і щоб це хотіли це вивчати. А ти чоловік з Польщі – це той, що в нас Дзиді робив презентацію, так? Той, що в Дзиді робив презентацію. Потім у вашому університеті робив презентацію. Можливо ж. Я не пригадую, чи що саме було в Дзиді. Це була рамочка і… Це було минулого разу, це трошки інше. Але це, ну, з тої самої тусовки, можливо. У мене ще запитання. У вас ви говорили про те використання ймовірностних алгоритмів для того, щоб можна було здійснювати моделювання цих процесів, які є. Можливо, ви цікавилися, які це алгоритми, які використовуються? І чи дозволяє це робити імпровізацію, що ви можете здійснювати так, і це в джазі, наприклад, як є, щоб можна було б кожного разу мати щось несподіване? Ну, власне, тобто я не дуже добре розбираюся в класифікації цих алгоритмів, але, ну, наприклад, найпростіше – це вибір між двома, 50-процентний вибір між двома варіантами, або рівно, рівний вибір між там будь-якою кількістю варіантів. Або… Бифуркація, так? Тобто, ми маємо там 10 варіантів і вибирай, от кажемо, вибирай будь-який з них там, або можемо задати вірогідність кожного з варіантів. Тобто, я, наприклад, навіть робив такий експеримент, ланцюги Маркова застосовано. Ну, ну, Броунівський рок, то власне це і є. Ну, і Броунівський рок. Близько до вас. Ну, близько, але ланцюги Маркова – це надзвичайно також цікавий процес, який можна було би передбачити. Правда, передбачуваність йде тільки від попереднього стану. Ну, так правильно, там вже є статистика. Так. Воно пам'ятає свій попередній стан, а тут, я не знаю, може теж реалізовано, якщо кажете, що можливо. Ну, я вже скористався, що запитання задав. Мене це вразило. Я не знаю. Я тут один з небагатьох, які електронну музику від комп'ютера чули в виконанні, скажімо, турецького маршу на машині -22. Ви не уявляєте, як це було зроблено? Я не знаю, Женя, ви, мабуть, не пам'ятаєте вже це в таких випадках, так? Вже не ці історії не запам'ятаєте. Я вам скажу, ця електронна музика виглядала так, що треба було написати програму, яка використовувала коливання або зміну стану тригера у сумакорі або регістрі одного із розрядів. І ось на цьому або кількох розрядів. І ви могли будувати на цьому музику. Це комп'ютерна музика так виглядала. І ось треба було настільки бути. Ну, мистецтво любити, щоб написати музику, яку підігравав комп'ютер. Коли ви запускали комп'ютер, і він, мигаючи лампочками, тому що кожен суматор відображувався на пульті комп'ютера, і регістри відображувалися також на пульті комп'ютера, ви могли зупинити його в крокці, в такті, пройти кожну команду, все як має бути. А коли він в автоматі працював, то комп'ютер відразу ось, власне, мигав вам лампочкою, і заодно звучала музика. Коли ви знімали на підсилювач коливання ось цього одного із тригерів розряду або суматора або регістра, ви могли на цьому будувати різні тони. Залежно від того, як швидко виконувалися операції, так ви могли отримувати той чи інший тон. Ну, а це чудо. Вітаю, Юрій. Ще одне таке маленьке питання, ясно, я вже забув, що все, що чесно. Але, ну, поняття такту, правильно? Ну, це так, кламерські такі питання з точки зору музики, правильно? Ну, є ж, типу, що є якийсь темп, правильно? Є якийсь так, є якісь зроблення. У цій всій музиці воно ще лишилося, чи його вікся ще там в 20-х роках? Ну, власне, воно пропало вже десь ще 19 сторіччі почало. Ну, так, що воно почало розпливатися. Ось, і вже на початку 20-го сторіччя ті всі, ну, якби традиційні межі, як вони могли бути, вони могли не бути. І тут вибір вже за композитором, чи він хоче мати сталий такт, чи він хоче мати якийсь непропорційний такт.
там, скажімо, 3 долі і 2 долі, чи там 13 долі. Чи він хоче мати якусь десинхронізацію, наприклад, там. Що паралельно відбуваються якісь два потоки часові, які між собою розходяться. Тут повна є свобода, але щоб воно було цікаво і зберігало якусь цілісність. А вам особисто, як ви маєте свою преференцію? Ну тут така справа, я не можу... Ніби достатньо гармонійна, ну, значення та музика, значення, що витримується, то принаймні дізнемо, які ви покажете. Тут кожен твір інакше, тобто тут баланс досягається... Ви себе не обмежуєте. Так, баланс досягається тим, що можна послухати сьогодні музику Моцарта, можна Штокгаузена послухати, і вона одна одну доповнює. Дуже дякую, дівчина.